Golden – один із елітних сортів яблук, який користується популярністю у всьому світі, вирощують на Закарпатті. Садівництво – один із напрямів діяльності сільськогосподарського підприємства «Клячанівське». Окрім цих сортів, вирощують ще й айдарет, самарет, пінового і гала. З одного дерева, висота якого досягає 4 метрів, збирають урожай у середньому до 100 кілограмів. Загалом із саду близько 200 тонн. В середньому ми отримали 20 тонн з гектара. До цього часу це не межа. Ми домагаємося, щоб добитися не менше 50 тонн з гектара. І проводимо відповідно для цього. Вже з осені ми підживляємо фосфорно-калійними добривами сад, потім весною додаємо азотні добрива і відповідно захист від захворювань і від шкідників. Для збору урожаю яблук задіють до 10 чоловік, для обрізки дерев – 5. Оприскування проводить один механізатор. Реалізують продукцію за домовленістю гуртовикам в основному в Україні. Собівартість складає близько 2 гривень за кілограм. А оптова ціна – від 5 до 8 гривень, залежно від сорту яблук. Якщо урожай не менше 20-30 тонн, то воно є прибуткове. І для Закарпаття це одна, так би сказати, з культур. Яблуко завжди було на Закарпатті поширено, бо воно, відповідно, кожній людині необхідно є рекомендації лікарів, що хоча б 2 яблучка необхідно вечором кожній людині з'їсти кожен день. Це для покращення здоров'я. Вирощують яблука і в селі Лалово. Тут, окрім сорту Голден, ростуть ще й інші. Загальна площа цього саду – 74 гектари. З одного гектара плануємо зібрати орієнтовно 25-30 тонн. Це урожай, якщо будемо на наступні роки більш інтенсивніше працювати з обрізкою, з добривами, то плануємо вийти ще на збільшення об'єму плодоношення дерев. Аби зібрати хороший врожай, потрібні також і сприятливі погодні умови. Саме основна проблема для садівників – це погодні умови, погодні фактори, які впливають. Весною була загроза приморозків, але нас оминуло. Також є загроза граду. Самі бачили, знаєте, що по Мукачівському району пройшов великий град. Нас оминуло, слава Богу. Ну і засуха. Засуха минулого року за рахунок того, що була засуха, був менший урожай. Смачні закарпатські яблука – саме той продукт, який називають джерелом вітамінів та здоров'я. Медики запевняють, якщо їсти щодня хоча б по одному яблуку, можна забути дорогу до лікарів. А ще корисніше, якщо ці фрукти вирощені саме на закарпатській землі. Закарпатські фрукти, як і будь-які фрукти, є збагачені великою кількістю вітамінів і мікроелементів. І знову ж таки, я повторюся з тим, що вони для нас є найкращими, тому що при транспортуванні ми втрачаємо і вітаміни, і мікроелементи, і при обробці, і при хімічній, і взагалі при часу доставки ми втрачаємо це все. А коли вони є тут і зараз, і вони свіжі, тоді вони мають той максимум, і вони можуть дати ту максимальну користь, яка може бути від овочів і фруктів. Агрономи ж кажуть, Закарпаття – один із найкращих регіонів для садівництва. До того ж, у нашому краї яблука дозрівають на 2 тижні раніше, ніж у інших регіонах. А це дає перевагу на ринку. Одні з найкращих тут в регіон нашої території для вирощування взагалі майже всього набору плодових культур. Або кісточкових, або зерняткових. Винограду теж. Це один з найкращих і маємо перевагу перед нашими українськими колегами, садівниками, тим, що в нас дозріває раніше, на 2 тижні. І як підрахували представники асоціації «Укрсадпром», можливості українського садівництва, зокрема перспективи експорту фруктів, ягід і горіхів, чималі. Лише власним виробництвом яблук Україна повністю покриває імпортну потребу у них для основних країн-споживачів. Навіть те промислове виробництво, яке є наразі, має широкі експортні можливості. Хоча наша країна і не належить до провідних постачальників яблук, пропонує їх на світовому ринку за ціною, що є однією із найнижчих у порівнянні з головними країнами-експортерами. Закарпаття, як показують садівники, має усі можливості для гарних перспектив у цьому напрямку.